Радий вас вітати. Я пастор Сергій Любіжанин. І сьогодні ми почнемо ранок з Біблії. Слухаючи істинне Слово Божого, ви отримаєте віру, яка наповнить ваш день присутністю Божою. Сьогодні хочу поговорити про благословіння, яке Господь дає нам через жертви, які ми приносимо Йому. Яків мав глибоку впевненість у Божій відповіді на жертви. Про це ми можемо прочитати у Писанні. «Встанемо і підемо в Офір, там влаштує жертовник Богу, який почув мене в день біди моєї і був зі мною, і оберігав мене в путі, якою я ходив». По слову Господа, Яків влаштував жертовник у Офірі. Бог реагує на щирі жертви свого народу. Тому він явився Якову і благословив його словами. І сказав йому Бог: «Я Бог всемогутній, плодись і розмножуйся, народ і безліч народів буде від тебе, і царі народяться з лона твого. Землю, яку я дав Аврааму, Ісааку, я дам тобі і нащадкам твоїм після тебе, дам землю цю». Ми з жертвами і благословіннями є постійний зв'язок. Там, де будуються жертовники для Господа, обов'язково звучить благословіння від Нього. Апостол Павло нагадує нам про те, як повинна виглядати новозаповітна жертва. Написано: «Отже, будемо через нього безустанно приносити Богу жертву хвали, тобто плід уст, що прославляють ім'я Його. Не забувайте також добродійності і спілкування, бо такі жертви благодні Богу. Нехай наші дії та слова будуть як жертви хвали, що прославляють ім'я Господа. Давайте будемо продовжувати будувати жертовники для Господа та будемо очікувати Його благословіння у кожному кроці нашого життя».